Я рада вітати усіх глядачів телеканалу КРТ. Доброго здоров'я усім, як завжди, о цій порі щиро бажає програма «Саме сьогодні здоров'я». Порушення сну, неправильний чи недостатній відпочинок – це велика проблема нашого часу. Дефіцит сну, а здебільшого здорова людина мусить віддавати такому відпочинку не менше 8 годин на добу, може призвести до численних захворювань, неврозів та депресій. Окремої уваги заслуговує проблема хропіння, яка робить сон поверховим, неякісним та ще й загрожує синдромом обструктивного апноє сну або ж зупинкою дихання у вісні. Про існуючі в Україні можливості успішного проведення діагностики та лікування синдрому обструктивного апноє сну і хропіння ми сьогодні поговоримо із нашим гостем. Це Юрій Несторович Погорецький, доцент кафедри кардіології та функціональної діагностики Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, президент Української асоціації медицина сну, кандидат медичних наук, головний лікар сомнологічної лабораторії компанії «Укртелемед». Однак, перш ніж ми розпочнемо з ним розмову, давайте подивимося сюжет про діяльність першої в Україні лабораторії сну. У першій в Україні лабораторії сну проводиться повний замкнутий технологічний цикл діагностики та лікування храпу і зупинок дихання у вісні, безсоння, причин імпотенції, корекції ваги та багатьох інших захворювань. Діагностика відбувається за одну ніч за допомогою полісомнографії, тобто дослідження сну пацієнта і підбору СІПАП, терапії виявлення проблем. Така методика являється світовим стандартом у медицині вже більше 30 років. Отож, спочатку проводиться моніторинг і запис більше 11 показників життєдіяльності пацієнта. Це дозволяє об'єктивно виявити чи виключити проблему храпа і апноє. Для цього на ніч пацієнту кріпляться датчики, а у період терапевтичної ночі підбирається прибор – СІПАП. Зазначимо, що така процедура безболісна та комфортна. Вранці пацієнт має можливість подивитися на свої проблеми зі сторони та об'єктивно оцінити важливість та інформативність даної методики. Перед початком процедури обов'язкова консультація із лікарем-кардіологом-сомнологом. Мета – пояснити цілі і задачі дослідження для ефективності лікування. Класичний варіант дослідження – це проведення діагностичної та терапевтичної ночі. Потім пацієнту безкоштовно видається такий пристрій на 5 днів для проведення терапії вночі. Ефект наступає у першу ж ніч терапії. Професіоналізм та ефективність даної методики підтверджено 5-річним досвідом роботи лікарів центру, котрі пройшли навчання у провідних сомнологічних центрах Європи та Росії. А відтепер краще сомнології стало доступним і в Україні. Юрія Несторовичу, вітаю вас. Здравствуйте. Отже, проблема хропіння. Наскільки це серйозно, наскільки це катастрофічно і які можливі наслідки, ускладнення цього захворювання? Уважаемая Наталья, уважаемые телезрители, разрешите поблагодарить канал КРТ за то, что предоставили такую возможность поговорить сегодня и попытаться решить проблемы некоторых наших многих, миллионов украинцев, связанные с проблемой храпа. Так, Храп – проблема. это болезнь. Угу. Это все умалчивали, все скептически смотрели на эту тему, смеялись, улыбались, издевались над храпунами. Розповідали анекдоти, але не ставилися як до хвороби. Да, надо понять, что это болезнь. Более 30 лет Европа уже шагнула вперед, опережает нас, но теперь эта технология диагностики и лечения храпа возможна в Украине. Храп – это болезнь, приводящая к летально образующему состоянию, это синдром обструктивного апноэ сна. Коротко, популярно, у нас очень мало времени, поэтому объясню. Когда ночью спадается глотка. Генетический фактор, наследственный фактор здесь играет важную роль. То есть бабушка, дедушка, вспоминайте, папа, мама храпели, были остановки дыхания во сне, была гипертония, сахарный диабет, лишний метаболический синдром, лишний вес. То есть это все говорит о том, что у вас тоже есть предрасположенность к возникновению храпа. Более 30% населения страдают храпом. Но 10-15% страдают тяжелым храпом, то есть уже запущенным храпом. Задумайтесь, природа не зря придумала этот элемент храп. Это крик о помощи ночью, когда человек сам себе уже помочь не может. И проблема храпа заключается, в первую очередь, я хотел бы акцентировать в этой передаче, призываю родственников, окружающих, жен или мужей, то есть те, кто приближены к пациенту и спят, ночуют с ним ночью, не молчать, говорить ему утром о проблемі. Якщо є хропіння, вже є хвороба, і треба звертатися. І ті зупинки паузи. Скажіть, бо він себе зі сторони не знає. І в цьому коварство, в цьому коварство этого синдрома, потому что он скрывается за другие заболевания. Пациент видит в себе только
артериальную гипертензию днем, нарушение ритма днем, повышенный аппетит, сонливость катастрофически нарастающая, засыпание за рулем, разбитые машины, если он еще выживает, это еще хорошо. Из нашего опыта до 90% пациентов с разбитыми машинами. Кто-то 2, кто-то 3. А некоторые уже просто боятся садиться за руль. Это если еще в лучшем случае выжили. І все так взаємопов'язано, Все так? взаимосвязано, потому что в этом аспекте связаны все дисциплины медицины. Все. Это и детишки, у которых бывают эти проблемы с апноэ, отсюда НРС ночной возможно, отсюда эпилептические припадки возможны, отсюда артериальная гипертензия, в первую очередь кардиология, самый страшный момент, потому что инсульты, инфаркты по статистике чаще всего происходят ночью. Поэтому обращаюсь к вам. Частые ночные вызовы скорой помощи, уважаемые телезрители, обратите внимание, почему? Почему именно в час, в 2 ночи? Почему не днем? Когда человек отдыхает, казалось бы, вроде бы, вызываем на артериальную гипертензию, на пик, на криз 200, 220. Почему? На самом деле происходит спадение глотки и отсутствует дыхание у пациента. Якщо говорити про діагностику, які існують стандарти діагностики? Проблему виявили, проблема є, хропить вночі, тобто треба звертатись до лікаря. Звернулися. Яка діагностика і які стандарти? Стандарт на сьогоднішній день – це обстеження в лабораторії сну. 800 лабораторій в Німеччині, 1200 лабораторій в Америці. В нас, слава Богу, першою в Україні з'явилася полісомнографічна, повноцінна, замкнутого циклу лабораторія з Ваша одна діагностикою. єдина? І вже є філіали. Є На сьогоднішній філіали. день є, але нам вже 5-й рік, і вже досвід більше 5 років. І повірте, те, що ми можемо зробити, і той ефект, який ми бачимо у пацієнтів, 100% ефект, ліквідуються зупинки дихання. Не одна зупинка, не 2, а 300-400 зупинок протягом в середньому 30-40 секунд множимо на калькуляторі, отримуємо 4-5 годин недихання за 8 годин сну. Тобто це великий ризик отримати інфаркт, інсульт, раптову смерть і не прокинутися. Ліг заснув і не проснувся. Це що? Переконали. Це є так, синдром так, апноe. Тому чим скоріше, тим менше пошкоджень. Тому що в першу чергу страждає що? Менталітет, мозок. Мозок саме чутливий до гіпоксії. Значне зниження до 40, до 60% зниження кисню в крові, це призводить до того, що дуже рано ми старіємо. Дуже рано з'являються когнітивні порушення, простіше для телеглядачів – це старчий маразм. Є такий термін. Тому старі люди частіше дратівливі, неконтактні, забувають деякі речі. Їм не можна довіряти серйозні речі, дітей на вулиці, газ, світло. Але коли ми побачили, ми можемо навіть 81 рік, людина неадекватна зовсім, через місяць на фоні терапії повернулася в сім'ю, з правнуками гуляє на вулиці і не забуває виключити газ, світло. Наскільки це чудово сім'ї, і йому самому він повертається сам до себе. До речі, старші люди якраз більше страждають від проблеми хропіння. Вже жінки приєднуються, так би мовити, до цієї аудиторії, і вже скарги на жінок є. Так, під 60 років вирівнюється хропіння і апноe, що у жінок, що у чоловіків. В Німеччині от стандарт нам розповідає, що вони живуть в середньому на 10-15 років довше. Так. Це не зв'язано з зарплатою і з їжею. Хоча теж. Це пов'язано з тим, що в них вже дуже рано починається профілактика порушень у вісні. І тому на кардіохірургічний стол, на стентування, на шунтування, на кардіостимулятор вони попадають пізніше, тому що в них нормалізується сон. Сон – це третина життя. І коли ця третина порушена, то починають рушитися, катастрофічно рушитися всі інші проблеми днем. Давайте ближче до діагностики і до лікування, бо в нас дуже мало часу, вже тільки 5 хвилин. І так, діагностика – це полісомнографія, одягаються датчики на пацієнта, 11 показників – це ритм, це пульс, це рівень кисню в крові, відео і аудіо. І саме головне, що пацієнт себе зранку може на кінець-то побачити, як він спить. Тому елементарний тест. Будь ласка, візьміть відеокамеру або відеотелефон, запишіть ці фрагменти по хвилині, по 40. Цей страшний храп, що не можна знаходитися рядом, і побачите, наскільки серйозна катастрофа. Це дозволяє полісомнографія. Сучасний метод діагностики. Єдиний золотий стандарт сьогодні в світі, який дозволяє повноцінно, об'єктивно оцінити стан пацієнта вночі. І золотим стандартом лікування з ефективністю до 100% є метод СІПАП-терапії. Це прилад,
маска, яка подає підвищений тиск повітря через нос, глотка відкривається, пацієнт спокійно спить. 100% ефект, якщо це зв'язано з обструктивним апноє. Тому що є ще закрита тема, ще невідома тема, недостатньо вивчена тема, є ще центральне апноє. Коли постраждавший мозок після інсульту, після гіпертонічних кризів не дає команду на вдих. Ну, ми бачимо вже і позитивні результати в цьому плані, тому що СІПАП-терапія ліквідує як і обструктивне апноє, і заздалегідь через півроку, через рік зміщується центральне апноє, щезає. Тому такі сьогодні золоті стандарти в Україні доступні вже українцям. Це значно дешевше, це дорогий метод лікування. Но сьогодні воно в 5 разів доступніше, ніж поїхати в Німеччину, в Америку. Все є в Україні. Але Одне це бажання. порятунок здоров'я і життя Це життя, людини, це так? 10-15 років. Такий аргумент приведу останній, постараюся встигнути. За 8 років пацієнти, хто спав з маскою, ні один не помер. Але другий експеримент грустний привів до того, що хто не спав з маскою, був в апное, 50% гинули. Тому зробіть висновок, допоможіть родичам, вони не знають, ті, хто хроплять, вони себе не бачать зі сторони. Розповідайте їм. На сайті є демонстрація демонстраційного пацієнта, який спав реально. Покажіть, це він. Щоб людина злякалася. Коли людина бачить, тоді вона свідомо йде, і ефект від цього лікування ще підвищується. Ну, Швидкість. координати є на екрані, Ага, вже будуть знати, так. як до вас звертатися. Уточнююче питання. З цією маскою дійсно можна заснути, і людина буде нормально, комфортно відпочивати? Я завжди- То, що буде нормально Так. дихати, це я зрозуміла. Дуже правильне запитання, бо перше насторожу, як я це буду спати. Жінки кажуть, як я з цим буду спати. А от не зняли годинника, або не зняли причандалі, аксесуари. Можете заснути в майці, в сорочці, в фуфайці на рибалці. Засинає людина, так і Якщо само хоче з спати, Якщо хоче так само маска. Вона викликає подражнення і нібито депресію перші 5 хвилин. Но той ефект, з яким просинається людина зранку, виспана, задоволена, з відкритими очами, каже, не може бути. Де ви були раніше? І це стає самим найближчим приладом в пацієнта в сім'ї. Він може бритву забути, зубну щітку може забути, але цей прилад бере всюди з собою. Ну, я думаю, що розроблено таким чином, що достатньо швидко людина звикає, так? Я думаю, що З першої фізіологічні... ночі. З першої ночі буквально, так? Через 5 хвилин. Юрію Несторовичу, а я знаю, що ви додатково до СІПАП-терапії ще застосовуєте і фізкультуру, і різноманітні методики. Навіщо це потрібно, якщо є чудовий важливе прилад? запитання, бо пацієнти деякі через 7-8 місяців терапії забувають, що маска не все вирішує питання. Днем пацієнт має нормалізувати сон, 8 годин сну, безстресове життя, максимально, або стреси, перескакувати ці стреси з нормальним почуттям ритму життя, робить собі графік, план життя, цілі свої згадує. Маска це допомагає. Людина повертається до життя. Депресії відступають, тиск нормалізується, аритмії, цукровий діабет, падає цукор і відмовляється від таблеток. Цукровий діабет другого типу 100% співпадає з синдромом апноє. Гіпотиреоз 100% співпадає з синдромом апноє. Метаболічний синдром. Всі, хто за 100, будь ласка, є шанс 160-180 кг, 40 кг похудати за рік. Без дієти. Дякую вам, Юрію Несторовичу. Надзвичайно цікаво, але закінчився час нашої програми. Можливо, в якихось наступних ми зробимо з вами продовження. Дякую. А зараз будуть телеглядачі звертатися вже до вас безпосередньо на діагностику і лікування. Чекаємо. Спасибі. Гостем нашої програми сьогодні був Юрій Несторович Погорецький, доцент кафедри кардіології та функціональної діагностики Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, президент Української асоціації медицина сну, кандидат медичних наук, головний лікар сомнологічної лабораторії компанії «Укртелемед». Дивіться програму «Саме сьогодні здоров'я» з понеділка по п'ятницю на телеканалі КРТ. Ми бажаємо усім доброго здоров'я і гарного самопочуття.